На експозиції представлені фотографії, погони, шеврони, берет, інші особисті речі воїнів, котрі полягли під час бойових дій на сході України. Одним з перших загинув командир батальйону 95-ї бригади, полковник Тарас Синюк. Ми тут представили фотографії капітана Абрамовича, який був танкістом, командиром взводу. Також тут представлені особисті речі солдата Артура Сілко, який загинув в районі Краматорська, і особисті речі Дмитра Ільницького, він був командиром взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади. Особисті речі передали краєзнавчому музею рідні воїнів. Це дуже важливо, важливо пам'ятати, дякувати цим людям і вшановувати їх обов'язково. Прийдуть діти і вже треба навіть дітям показувати, як захищають нашу батьківщину, і що ці люди віддали своє життя за те, що вони могли спокійно ходити в школу, навчатись. А вони віддали саме дороге, тому саме про цих героїв повинна бути більше експозиція. За словами Ольги Родічевої, виставка особистих речей, фотографій учасників АТО та артефактів російсько-української війни буде розширюватися, адже у фондах музею їх зберігається близько 1000. Усі вони займуть своє місце у залі магістрату, який зараз ремонтується. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.